Кілометрові затори, хмари чорного диму, чути вибухи. Такі наслідки ДТП на трасі Київ-Чоп. Неподалік села Неліпіно зіткнулася фура та легковик. Від сили удару вантажівка загорілася. Двадцятишестирічний шофер вантажівки, на щастя, вижив. Розповідає, їде до Закарпаття з Чернігова. Багаж – пиво. Каже, дорожня пригода сталася дуже раптово. Намагався запобігти зіткненню, однак не вдалося. На встречку легковая вискочила. Він різко вилетів мені на встречку. Я входив в обочину вже, тормозив, і воно загорілося все одразу. Від кабіни фури залишився тільки каркас. Наполовину вигорів і багажний відсік. Гасили пожежу майже годину. Легковик же розбитий вщент. Всі три пасажири машини загинули. У результаті аварії водій вантажівки не постраждав, а екіпаж позашляховика всі загинули. Загинули двоє чоловіків 45 та 47 років прямо на місці. Ще одна жінка, яка перебувала в позашляховику, 43-річна, то вона померла вже в лікарні під час надання їй медичної допомоги. Наразі справу кваліфіковано за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі на місці працюють правоохоронці. Розпочато кримінальне провадження.